Це навчальний заклад «Сузір'я». До повномасштабної війни в ньому навчалося близько 800 дітей. Нині ж три корпуси навчального закладу розбиті. Окупанти авіабомбами 3 квітня обстріляли школу. Оріхівська гімназія номер 1 «Сузір'я» входила до сотні кращих шкіл України, розповідає вчителька початкових класів Наталія Клей. Навчальний заклад, за її словами, був оснащений мультимедійними дошками та проекторами. Нині ж перетворився на суцільні руїни. Я бачила і чула, коли це летіло, і коли це стріляли, і я зрозуміла, куди вони. Я була в такому шоці. І стояла, дивилася, як вона димить. Мені видно, там, де я живу, в школі не видно, а оцей дим було видно. І потім, коли в 7 вечора знову були гради, і знову туди летіло. А потім в 9 вечора, коли я вилізла з підвала, по крупу теж варить кашу, і бачила знову дві ракети, чула, як вона свистить і летить, і тоді знову вибух і знову дим. Директорка гімназія Наталія Худіна розповідає, вперше під ворожий вогонь навчальний заклад потрапив торік у травні. Втім, тоді ще вірили, що його зможуть відновити. У нас побудована школа з переходом таким теплим, так? І ось саме ця частинка переходу була зруйнована. Але вона була зруйнована наполовину, і ми вірили в те, що повернемося і просто зробимо капітальний ремонт чи відбудуємо її. А ось коли 3 квітня прилетіли знову ті ракети, які зруйнували повністю наш заклад, звичайно, втратилась віра в те, що щось може бути, якось може бути відбудова. Це не просто відчуття, це відірвана частина свого життя. Розумієте, кусочок серця, а може і все серце, тому що все життя було присвячене школі. А це Оріхівський навчально-виховний комплекс номер 2. Тут навчалося майже 400 учнів. Предмети викладали російською мовою, каже його директорка Надія Заїченко. Нині двері закладу зачинені. Це дійсно остання установа, навчальний заклад, де вивчали російську мову, де навчалися російською мовою, де до сьогоднішнього дня в статуті закладу прописано двомовне навчання. Закладу 148 років, заклад має давню історію, і в одноповерховому корпусі, який дуже постраждав, було колись Олександро-Маріїнське жіноче училище. Спочатку повномасштабного вторгнення в навчальному закладі відкрили гуманітарний хаб, розповіла Надія Заїченко. Це була свого часу фортеця для містян. Я віддала ключі і підтримувала гуманітарну видачу населення, яке там перебувало на межі гуманітарної катастрофи. Школу обстрілювали щонайменше 4 рази, каже Надія Заїченко. Через це гуманітарний штаб закрили, аби не наражати людей на небезпеку. Вигоріли класні кімнати, кабінет біології, географії, препараторська. Звісно, що сльози, розпач, крик обнімала стіни. Приїхали, 2 тижні проживали під обстрілами в Оріхові, брала лопату разом з своїми тими, хто не побоявся приїхати, працівниками. Викидали всі ті руїни, які були, пробували закривати вікна, двері. Все одно вірю, що стіни кріпосні повинні витримати. І заклад відбудується. 8 місцевих шкіл, в яких раніше навчалися близько 3,5 тисяч дітей з Оріхова та сусідніх населених пунктів, нині зруйновані, каже заступниця міського голови Світлана Мандрич. Всі школи розбомблені або зруйновані. В місті не залишилось жодної цілої школи. Ворогу все рівно, куди бити і чим бити, і як бити. Це можуть бути гради, це літаки, це бомби, фугасні бомби, фосфорні бомби заборонені. Дуже багато будинків горить. Олена Лисенко, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.